Суд не задовольнив апеляцію прокурора стосовно Ганни Чайки, а вирок Рівненського міськсуду залишив без змін. Нагадаємо, головного лікаря міського пологового будинку Рівного Ганну Чайку півроку тому звинуватили в отриманні хабара. Увесь період розслідування кримінальної справи жінка провела у слідчому ізоляторі. Згодом суд позбавив її волі на 5 років, щоправда, з відстрочкою виконання вироку. Прокуратура подала апеляцію на цей вирок міського суду, вважаючи таке покарання надто м'яким. Втім, апеляційний суд залишив вирок міського суду в силі, а апеляцію – без задоволення.